была реальность. А зараз реальність не підписів чекає. Не підписів чекає Україна. А Україна чекає реальних кроків. Чи від влади, чи від духовенства, чи від чого суспільства українського. Бо сказати правду, відродження помісної церкви 89-й рік, яке було піднесення по Рівненщині, по всій Україні, потім розділи і поділи. І нас деколи прикликають, що ми от українські церкви не маємося об'єднати. Але сказати правду, коли буде помісна церква, тоді не буде, менше буде агресор північний засягати на нас, на нашу українську землю, тоді по церква єднає, в доброму слові єднає. Якщо є дії і життя, і словами. І дай Боже, щоб в Україні була помісна церква, не тільки на словах, не тільки на підписі, а реально.